В рамках свого візиту на Черкащину міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко відвідав і Смілянську міську лікарню. В спроможній мережі цей медичний заклад визначений як кластерний. Тому тепер він матиме ще більше можливостей для розвитку, буде оновлюватись і матеріально-технічна база. Тож очільник медичної галузі України з керівниками Сміли, Черкаського району, лікарні прагнули намітити шляхи подальшої співпраці. Міністру показали приймальне відділення закладу, що було оновлене в рамках програми «Велике будівництво» ще до повномасштабного вторгнення. Що тяжкі хворі потрапляють сюди, викликається анестезіолог, надається перша допомога і піднімається рівень. В ході діалогу, зокрема, разом з представниками керівництва області і Черкаського району обговорили практичні моменти і перспективи створення кластерного закладу на базі нашої лікарні. Міністр відзначив, що вже помітні позитивні зміни, які впровадила нова команда, що очолила медзаклад кілька років тому. Завдяки нардепу Олександру Завітневичу у лікарні вже діє потужна киснева станція. За кошти з міського бюджету повністю відремонтовано неврологічне відділення. Робилося власними силами. Міська рада виділила десь мільйона два виділили. Просто тільки на були на раді. Кажу робити ремонти на 30-60 ліжок, на 50 тисяч ліжок, 3-4 мільйони гривень. І нам кошториси по 40 викидають. Ну там просто я була. Ну, я все прекрасно там розумію. Там вони загнали повністю. Ні, в нашому ще мільйон приблизно зарплату вийшло працівникам. Ті, що вони наймали. Ну але ж от крок за кроком, поверх за поверхом, 4 роки ідеальні. У нас загалом за 2 роки, коли ми прийшли сюди, було багато що зроблено, поміна повністю опалення. Щоб розуміли, ми прийшли підпал, все в чопак було. У ремонті неврологічного відділення ще залишаються фінальні штрихи. Всі роботи мають бути завершені до кінця року. Реконструкція проводилась вже з врахуванням інклюзії. Побачив на власні очі Віктор Ляшко, як використовують медичне обладнання у закладі, яке надане було міністерством. Обговорили і перспективи майбутньої співпраці. Зокрема, оглядаючи операційні Смілянської лікарні, в яких вже використовується лапароскопічне обладнання для проведення малоінвазивних операцій, запланували деякі кроки щодо удосконалення. Кошторисна документація вартує копійки, якщо з нас ремонт, да? І ми ремонтуємо по кошторисній документації, без ПКД, проєктно кошторисно. Це в десятки разів дешевше, просто ну, там, мільйон треба заплатити за ПКД операційний. Да? Ну, дешевше ніколи не зробить, напевно. А якщо ми кошторис робимо, це 20 тисяч гривень. Я точно не хочу перепроверяти, за рахунок чого вас тут зробили. Я задаю вам просто питання, що вам потрібно від нас. Ну, якщо ми зробимо кошторис і ремонт, а вам треба просто наповнення списочне, да? Так? Да. Дивіться, мені достатньо буде листа для того, щоб цю операційну для кластерної лікарні треба таке обладнання. Я його просто не перевезу, поки я не зрозумію, що тут є рух вперед. Рух вперед у Смілянській лікарні однозначно є. Це підтвердила і перша заступниця очільника Черкащини Наталія Кравченко. На рівні області це один з найперспективніших медичних закладів. По завершенню свого візиту міністр охорони здоров'я України запропонував також створити робочу групу щодо перспектив розвитку Смілянської лікарні як кластерної. Берете людей своєї команди, хто розбирається в показниках фінансових, лікувальних. Їдете до нас, ми беремо якусь суботу. Я збираю команду Національної служби здоров'я України, проєктів. Ви представляєте, всі задають запитання, дивляться, де працює, де не працює. Просто колегіально говоримо, не критикуємо, не мочимо. Після цього ми рекомендуємо вам щось. Або ви на це звертаєте увагу, або ми дивимося для нашої штанги, що ми можемо зробити, перерахунки, як збільшити, або будемо тут ще подивитися. Тоді давайте так домовимося, ми подивимося, то впродовж цих 2 місяців проведемо планування, зрозумієте, куди ми рухаємося і допоможемо. Керівник закладу твердить, розмова була конструктивною, діловою і діалог відбувся. Під час сьогоднішнього візиту міністра охорони здоров'я ми, як майбутній кластерний заклад, показали свої сильні сторони, звернули увагу на недоліки, які в нас є, обговорили майбутні перспективи. Ну і, в принципі, попередньо дали зрозуміти, що нам потрібна допомога, щоб правильно розвиватися повноцінно. Ну, і пан міністр... практичні моменти були? Практичні моменти були по обладнанню загальному, по забезпеченню закладу. Було обіцяно, що допомога буде і по обладнанню, і по фінансуванню розвитку закладу, ну, як майбутнього кластерного закладу, або вже, можливо, тоді кластерного закладу. Також
планується створення робочої групи по перспективам розвитку і правильності реалізації пакетів НСЗУ для адекватного і повноцінного фінансування нашого закладу. І можна от для звичайних людей, що таке кластерний заклад, що це передбачає? Це передбачає підвищення медичних послуг не тільки кількості, а й якості, покращене забезпечення обладнанням, ну, як приклад, додаткові, там, якщо є комп'ютерний томограф, можливо, ще магніторезонансний томограф, якісь ендоскопічне обладнання, ну, в принципі, будь-яке інструментальне технічне обладнання, яке дає покращені можливості діагностики. Ну і також лікувальне обладнання, таке як малоінвазивна хірургія або судинна хірургія, нейрохірургія, те, що в принципі повинно реалізовуватися або повністю, або частково в умовах кластерного закладу.